Старший син Фіделя Кастро покінчив життя самогубством. За повідомленнями тамтешніх ЗМІ, 68-річний Фідель Ангель Кастро Діас Балард останні кілька місяців страждав на депресію. Спочатку він жив у госпіталі, потім переїхав додому на амбулаторне лікування. За освітою Діас Балард – ядерний фізик. Він був радником Держради Куби з наукових питань, обіймав посаду віце-президента Кубинської академії наук, вчений, займався питаннями інновацій.